Мешканці Печеніжинської об'єднаної громади добилися зменшення тарифів за проїзд у громадському транспорті. Нагадаємо, минулої п'ятниці у Рунгурах люди безперервно ходили пішохідним переходом і блокували рух автобусів. Таким чином висловлювали свою незгоду з новими тарифами за проїзд. Після тривалих перемовин з перевізниками досягли своєї мети. Мешканці Рунгурів, Слободи, Печеніжина обурилися значним підвищенням тарифів за проїзд у громадському транспорті. Люди нарікали, тарифи надто високі та економічно необґрунтовані. Тому вимагали від перевізників знизити їх. Самі доїжджаємо по роботі, дитину маємо студента, і по якихось ще справах їдеться, то дуже нам накладно таке підвищення. Що хотілося б було якось по мірі можливості. Як ми не кажемо, щоб трошечки могло змінитися ціна, ну наскільки, то це вже занадто. Перевізники натомість нарікають на дорогий транспорт, дорогий ремонт, дороге пальне, а ще погані дороги. Я зайшов у 2008 році сюди на перевезення. Я поставив нового Богдана з заводу. Ви бачили? Новий Богдан у 2008. У 2011 я купив нового Руслана синього. Ви бачили? Потім, щоб людям легше возити, я купив стеклу. Все на Слободу. Це більше нікуди не їде. Я все розбив. Я вам кажу по правді. Руслан стоїть. Зайдіть. Не вірте мене. Хлопці, сядьте в машину, під'їдьте на стоянку, подивіться. Стоїть Руслан, стоїть Сета, все розбито. Ми їхали тими автобусами. Ви знаєте, як то все калатило. На цих дорогах нічого не витримує. На поступки перевізники йти не дуже хотіли, проте під тиском громади здалися. Тарифи на проїзд таки знизили. У Слободу коштував квиток 15 гривень, зараз коштує 12. Якщо у Рунгурі коштував 13, зараз коштує 10. Таке саме Молодята 10 гривень, Марківку 10 гривень і у Печеніжині 8 гривень. По території населеного пункту, тобто от в населеному пункті людина на одній зупинці зайшла, а на іншу вийшла 2 гривні. Між населеними пунктами 4 гривні. Ну, це одне. Друге, довший час не могли знайти спільної згоди з тим, щоб студентів, може, якимось чином трошки дешевше брати з них гроші. Значить, все рівно з кожного цього населеного пункту по 3 гривні теж скинули перевізники. І також дійшли згоди з тим, що додали 2 добавочні рейси. Маршрути – це з Рунгурів. Іван Григорів впевнений, усе завдяки громаді, небайдужості наших людей. Каже, схожі ситуації в інших селах. Мешканці вже просять Золотих Левів Чорної Сотні допомогти їм знизити тарифи за проїзд.